Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, разом з нами. Пані Наталія, вітаємо. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Говорячи про ракети, які використовувала Росія, тероризуючи Одещину, «Онікс» та Х-22, чи вже доречніше говорити, що Х-32, яка між ними різниця? Ну, в принципі, модернізація ракет, це було передбачено загалом, оскільки ворог розуміє, що йому необхідно буде застосовувати той потенціал, яким він володіє. Х-22 дещо застарілі, тому вони намагаються їх модернізувати, щоб вони були не такими невлучними, але все ж таки були досить вбивчими. Саме тому, маючи на збереження великий запас 22-х, вони намагаються їх покращити, оскільки до цього моменту ми спостерігали дуже часто їх не схід або саморозвідування повітря. А про яку кількість ми можемо орієнтовно говорити? Я розумію, що більше цими даними володіє розвідка Міністерства оборони, але, ну, принаймні, виходячи з того, скільки вони використовували загалом. Зрозуміло, що з початку повномасштабного вторгнення вони використали вже досить великий потенціал, той, що був заготовлений. Але пам'ятаємо, що до цього процесу вони готувалися, на відміну від України. Вони нарощували потенціал свідомо, збільшували кількість відповідно до своїх якихось стратегічних планів. І зараз, наскільки мені відомо, то мова йде про понад сотню таких ракет. Пані Наталія, хотіла нагадати про ставку головнокомандувача, яка відбулася 18 числа, і тоді Володимир Зеленський говорив, що головне питання, яке обговорювали, це безпека портів і продовження продовольчого експорту. Про продовольчий експорт це точно не до вас, а безпека портів. Не беремо до уваги те, що вчора ворог гатив по центру, але весь минулий тиждень Одеса перетворилася на пекло. І одна справа читати про це, інша справа, я от якраз минулу ніч провела в Одесі, бути свідком того і бути на рівні з одеситами, відчувати те, що відбувається. Якщо аналізувати цей тиждень, що минув з точки зору висновків для роботи ППО, з точки зору, як ставка головнокомандувача поміняла безпеку портів і захист Одеси. Що змінилося? Про що ви нам можете сказати? Ясно, що ми можемо рахувати ракети ворога, але нам своє робити все одно не знаємо, яка кількість ще летітиме, і, зокрема, на Одесу. Ну, звісно, плани по вдосконаленню ППО розкривати не будемо. Це зрозуміло, що наразі, коли ворог зробив перенесення акценту саме на портову інфраструктуру, розгортається система протиповітряної оборони, вдосконалюється навколо цих об'єктів з розумінням того, що побудова таких об'єктів відбувалася в мирні часи з урахуванням того, що держава не планувала воювати, не планувала виносити такі стратегічні об'єкти далеко за межі великих міст. І якщо говорити про Одесу, порт фактично є саме в серці Одеси, і особливість географічна така, що все, що буде летітиме в порт, і якщо при цьому не влучатиме саме в порт, воно буде далі перелітати, зокрема, і в історичну частину міста. І це, відповідно, відбивається і на побудові протиповітряної оборони, яка переналаштовується, переорієнтовується. Але треба усвідомлювати, що ворог також свідомо використовує ті види озброєння, знаючи про які він може розраховувати на результат. Тобто не всі ми можемо збивати, і це не таємниця, ми вже говорили про це. Нам потрібні ті сучасні комплекси, які зможуть захистити максимально, в принципі, інтереси всього світу. Тому що функціонування повноцінної портової інфраструктури Одеського регіону передбачає зацікавленість цілого світу. Що сьогодні може протистояти? Давайте глядачам нагадаємо про те, що не хочуть нам поки що давати атакамс. Що сьогодні може протистояти «Оніксам» і удосконаленому Х-22? Без різниці, що тепер їх можемо називати Х-32. Ну, нам потрібні такі сучасні засоби, які зможуть реагувати і на балістику. Нагадаю, що позаминулої ночі була застосована і балістична ракета, і те, що буде реагувати на надзвукові ракети, якими фактично є «Онікс». Це такі системи, як «Петріот», «Айріс».
Угу. А пані Гуменюк, ну, на ваш розсуд відповідати чи ні, але я переконаний, що більшість одеситів та й українців цікавить це питання. А скільки потрібно патріотів чи самті, це європейський аналог цієї установки, для того, щоб Одесу закрити? Ну, питання в тому, що нам необхідно закривати не тільки Одесу. Цієї ночі ворог вдався до атаки вже в напрямку Дунайських портів. Це зрозуміло було, що вони будуть продовжувати тиснути на весь регіон, в тому числі і на альтернативні способи, які світова спільнота проговорювала під час аналізу майбутнього зернової угоди. Якщо вже орієнтуватися на наш регіон в цілому, він приморський, це не тільки Одещина, Миколаївщина, там теж потужні порти, які теж могли б функціонувати і бути корисними. Зокрема, деокупувавши всю Херсонщину, ми відродимо і херсонські порти, там теж дуже великий потенціал. І знов повертаючись до Дунаю, скажу, що там теж багато портів, які досить молоді, але розвиваються. Тому закривати нам потрібно не просто портову інфраструктуру конкретного регіону, а взагалі стратегічні об'єкти, такі як порти, по всьому узбережжю. Якраз ви говорите про Херсонщину, і там 5 хвилин вже як триває повітряна тривога. І про цю ніч скажіть, будь ласка, декілька слів, тому що на тлі, коли летять онікси і 5 видів ракет, коли летять вже шахеди, це здається таке насіннячко. Але це не насіннячко, не можна використовувати дорогоцінну зброю і ППО проти того, щоб їх збивати. Мета сьогоднішня, вони летіли Ізмаїльський район, по Одещині теж, це теж була портова інфраструктура? Так, сьогодні ворог спрямував свою атаку з використанням дронів типу «Шахет» свідомо по дунайських потужностях портових. Вздовж цього узбережжя Дуная порти відчували загрозу, їх там декілька, і зрозуміло, що ворог намагався розвідати і способи захисту, в тому числі цих портів. 3 дрони було знищено силами протиповітряної оборони, але, на жаль, є влучання в один з портів. Там зруйновано, як і зрозуміло, аграрний ангар, в якому зберігалося зерно. Пошкоджено ще декілька резервуарів для інших видів вантажів. Нанесено ушкодження певним потужностям портовим, тобто крани, те, що забезпечує роботу порту. І є інформація про 3 постраждалих працівників порту. Наслідки атаки ще уточнюються, результати будуть пізніше оприлюднені силами протиповітряної оборони. Але сам факт того, що ворог вдався до переорієнтації своїх потужностей зараз на ті порти, які вважалися альтернативними, говорить про те, що вони не зупиняться до тих пір, поки не здолають і ту мету, яку вони перед собою поставили, стати пріоритетними зерновими постачальниками. Дякуємо, пані Наталі. Як завжди, за ґрунтовні пояснення. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.